Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Минулого тижня в одному із ресторанів Тернополя після святкування Христин 13 людей звернулося до лікарні із скаргами, із ознаками отруєння. Я пропоную пригадати цю ситуацію і сюжет. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, але не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне. І всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Його сестра Марія Шахта після святкування в ресторані опинилася в лікарні. На другий день вже мені стало погано. Висока температура до 40, тошнота. Про нос. Знаєте, коли заходиш в ресторан, зразу видно, що неакуратно все. Нечисто. Заливне і печінка, то найбільш було вірогів. І своє м'ясо приносили, але я своє м'ясо не їла. Зовсім. Ні одного кусочка. А чому? Ну, знаєте, подають гарячі страви і вже м'ясний не хочеться. Відділення перебуває на стаціонарному лікуванні 10 хворих, які споживали продукцію одночасно. В одному закладі харчування. Сьогодні поступило ще троє хворих. Це є дві жінки віком 58 і 42 роки і чоловік віком 41 рік. Стан пацієнтів при поступленні розцінений як середньої важкості і важкий. І обумовлений проявами вираженої дегідратації, тобто зневоднення, яке виникло завдяки тривалому проносу. І високій гарячці, і інтоксикаційні прояви також домінують. Ні вірусологічних, ні бактеріологічних аналізів у нас немає. А клінічно і епідеміологічно, звісно, є підозри думати за сальмонельоз. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали Христини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я розумію, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. Отож, про цей випадок та інші випадки масового харчового отруєння сьогодні говоримо разом із нашими гостями. Це Іван Гавришків, начальник Тернопільського міського управління, головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області, та Нінель Цяпа, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Я вас вітаю. Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація із випадком з рестораном «Аляска», на якому етапі розслідування, скажімо так? Значить, ситуація розцінюється таким чином. Повідомлення про виникнення масових захворювань інфекційного характеру ми отримуємо згідно нового документу постанова Кабінету міністрів про події, які можуть зашкодити здоров'ю і під благополуччю населення, тобто від закладів охорони здоров'я. Одним із таких закладів є Державна установа «Лабораторний центр МОЗ України».
Першого числа ми отримали повідомлення про реєстрацію більше 5 випадків захворювання, і первинний діагноз звучав як харчова токсикоінфекція. Відповідно, наша служба зобов'язана реагувати, і це є вже подією, яка регламентує нам виходити, є підстави для виходу на об'єкт, з'ясування всіх обставин. І якщо це реєструється спалах інфекційного захворювання, значить перше завдання служби – ліквідувати всі причини, фактори, які можуть послужити розповсюдженню інфекції, тобто зупинити дію факторів, ліквідувати спалах і, зрештою, розпочати повністю позапланову перевірку стосовно закладу, з яким, ймовірно, пов'язане це отруєння. Ми якраз бачили в сюжеті, що ми закінчили на тому, що наша знімальна група зняла, як ви дочекалися, змогли потрапити в заклад з лабораторним центром. Скажіть, що було далі, які вам вдалося отримати інформацію, дізнатися про що? З одної сторони, на жаль чи на щастя, вже в понеділок і вівторок відвідувачів в даному закладі не було, як і всі послідуючі дні. Тобто це дійсно правда, як сказали представники ресторану, що вони працюють під замовлення або у вихідні дні. Тобто це перервало будь-які фактори передачі, що могли поступити причиною захворювання, якщо це були дійсно страви, інфіковані збудником інфекції. Коли вже представники Держпродспоживслужби потрапили в заклад, там не було практично ні працівників постійно, ні сировини чи продукції. Іван Геннадійович був на місці безпосередньо, він розкаже. Значить, згідно інформації, яку надавали власники даного закладу, вона дійсно підтверджується, вони працюють тільки по передніми замовленнями. Станом на перше число, коли було здійснено вихід, позапланова перевірка нами проведена, почато проведення позапланової перевірки, і ні в закладі, ні відвідувачів, ні будь-якої сировини чи залишків їжі з 29 числа не було. Тобто це підтверджує, що заклад не працював. Ну, це логічно, оскільки вже було перше число, а саме святкування відбулося 29-го, тобто за стільки днів там вже встигли поприбирати. Відповідно, ніхто би не чекав так довго. Звичайно, але інші заклади, якщо вони працюють не тільки під замовлення, вони мають якусь сировину, якісь залишки, не тільки і на майбутнє. Вони, тобто, на кожен день мають мати. Вони, не всі заклади закупляються кожен день. Купляють там 2-3 рази в тиждень. З метою підрозслідування краще було би, якби залишки сировини чи продукції були, і ми би могли підтверджувати лабораторно і знаходити зв'язок із хворими, і безпосередньо із стравами чи сировиною. З другої сторони, якщо не було залишків ні сировини, ні продукції, тобто перерваний взагалі фактор передачі – їжа, страви, сировина – тобто ні залишків вже не було, ні самих страв не було. І, власне, на протязі тижня люди, які зверталися за меддопомогою, а тільки за цими показниками ми можемо оцінювати кількість постраждалих. Ймовірно, що могло бути і більше постраждалих, але офіційно зареєстровано 13 випадків. Знову ж таки, лабораторний центр мав можливість відбирати залишки страв, якщо такі забирали із ресторану, а це практикують гості це робити, з домашніх вогнищ. Ну, за результатами на сьогоднішній день, про які нас повідомив лабораторний центр, виділений із залишків страв, виділений збудник сальмонели. Треба проводити додаткові лабораторні дослідження, бо є таке поняття, як ідентифікація збудника. Тобто, навіть якщо у хворих підтверджується сальмонельоз, і у стравах чи сировині виділяється цей збудник, все рівно треба додаткові проводити дослідження щодо ідентифікації, чи це саме той самий збудник, і конкретно, чи він послужив причиною захворювань. Те, що прив'язку ми робимо до цього закладу, зрештою, теж має місце, бо зверталися за меддопомогою представники, що відвідували цей заклад саме в неділю, але не тільки з однієї компанії. Тобто це було декілька колективів, компаній, які там святкували і свої події, урочисті. Розкажіть, будь ласка,
чи був підтверджений діагноз сальмонельоз в тих 13 хворих? В принципі, ця інформація до нас поступає тільки із закладів охорони здоров'я або безпосередньо з ДУ лабораторний центр, але це є на сьогодні те, що офіційно повідомлене, 6 випадків підтверджено лабораторно як сальмонельоз. Остаточних ще результатів, ні діагнозів, ні результатів епідрозслідування, що саме стало причиною, чи страви, чи сировина, чи носійство серед персоналу, чи тих людей, які готували їжу або допомагали готувати. На сьогодні про це говорити ще зарано. Які ще порушення виявили під час розслідування представники Держпродспоживслужби? В ході перевірки позаплановими заходами ми виявили порушення гігієнічних вимог. Згідно акту, у нас є уніфікований акт перевірки, ми проводимо всі перевірки тільки по ньому. І за виявлені правопорушення винесено постанову про тимчасове призупинення роботи даного закладу до 16 числа, там 10 робочих днів. Також винесено припис на усунення виявлених всіх недоліків, які були незначні, але були недоліки. І також готуються матеріали щодо притягнення до відповідальності власника даного закладу по цих недоліках, які були виявлені в ході проведення позапланового заходу. А чи можуть санітарні порушення, порушення санітарних вимог якось посприяти передачі цієї інфекції чи ні? Чи це не може пов'язуватись взагалі ніяк? Однозначно, що можуть. Власне, чому виникають спалахи? Там, де є джерело інфекції, там, де є збудник інфекції. Якщо є порушення вимог санітарного законодавства, вимог щодо безпечності харчових продуктів, це якраз призводить до спалахів. Скажіть, будь ласка, яка відповідальність може лягти і на кого в першу чергу в випадку, якщо взагалі хто несе відповідальність за такі випадки отруєння неприємні? От є, для прикладу, заклади, і ми знаємо, що в ресторанах Тернополя багатьох поширена практика, коли люди самі приносять частково якусь певну їжу, яку вони самі виготовляють в ресторан. Чи несуть тоді відповідальність люди, які принесли цю їжу, якщо вона була, наприклад, якісна, чи це несе все-таки відповідальність? Насамперед, відповідальність буде нести заклад в зв'язку з тим, що він дозволив принести їжу відомого походження, де вона, в яких умовах вона виготовлялась, з якої сировини, порушення температурних режимів, розумієте, транспортування. Тобто, власник, коли бере на себе відповідальність, саме насамперед, коли починає дозволяти людям приносити до свої, там, чи це бар, чи це ресторан, інші страви, які не виготовлені під його контролем, в них на виробництві. Ми зараз навіть не можемо сказати остаточно, чи ці з тих залишків, де виділена сальмонела, чи це були страви, які були приготовлені безпосередньо в ресторані. Ми чули, як хворі конкретно пов'язують з конкретними стравами, що вони вживали. Чи це були страви, які готувалися безпосередньо в ресторані, чи це були страви, які приносили самі гості. Тобто це якраз в процесі. Але процес епідрозслідування триває довший час. Він може і продовжитися ще на декілька тижнів. Основне завдання служби, Держпродспоживслужби – ліквідувати спалах. Тобто, щоб інфекція не поширилася на інших, далі не поширилася, щоб фактори інфіковані не спрацьовували, і щоб хворі не передавали в своїх родинах, своїм контактним так само цю інфекцію подальшому. Тобто, щоб це було ліквідовано в межах так званих інкубаційного періоду. Тобто, один раз відбулося інфікування і на тому зупинилося. Ми можемо сказати, що після п'ятниці нових випадків реєстрації захворювання не було з якоюсь будь-якою прив'язкою до цього закладу. Ні з попередніх днів, ні за цей день, що було 30 числа. А взагалі були подібні випадки, пов'язані з цим закладом в цьому році чи в минулому? З цим закладом взагалі не було. Скажімо так, те, що я сумніваюся, якраз аналізую ситуацію. За останні 5 років спалахи інфекційних захворювань, які реєструвалися в нашій області, фактично з закладами громадського харчування були пов'язані тільки 2. В минулому році в Борщівському районі і в цьому році от в місті Тернополі. Тобто це якщо є говорити... тенденція до зменшення кількості, чи навпаки їх більше є в закладах громадського харчування?
Я дам таку картинку порівняльну. В Україні за минулий рік зареєстровано 163 спалахи. Ми самі знаємо і дивимося в засобах масової інформації, і маємо офіційну інформацію про те, що дуже багато спалахів пов'язано із громадським харчуванням, із закладами оздоровлення, із дитячими закладами освітніми. У нас за минулий рік було 5 спалахів інфекційного походження, один спалах пов'язаний з хімічним отруєнням, з підозрою. І в цьому році от, це вже 5-й спалах. Але з закладом громадського харчування – один. А попередні спалахи були пов'язані з навчальним закладом, так, якщо не помиляюсь. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація там? Це переважно дитячі садочки, так? Так. На жаль, це дитячі колективи, інфекція дуже швидко поширюється серед дітей. І от в цьому році ми мали в березні один спалах в дитячому колективі, потім в липні і зразу два спалахи у вересні місяці. Це є 4 дитячих дошкільних заклади і одна школа. В нас є невеличкий сюжет про отруєння 15 липня дітей з садочку на Живого. Я пропоную зараз пригадати цей випадок і переглянути сюжет. Ми знаходимося біля інфекційного відділення міської дитячої клінічної лікарні. Саме тут сьогодні на лікуванні перебувають діти, у яких виявили гостру кишкову інфекцію. Мама трирічного Богдана Олена Мокра розповідає, її син відвідував дошкільний заклад номер 10 в Тернополі, однак його закрили на ремонт. Хлопчика віддали до дитсадка, що на вулиці Живова 2А. Пішли в перший садочок, і це мав бути практично наш останній день в садочку. Дитина приходить додому, і він нам просто рве без перестанку, дитина не може напитися навіть водички. І ми приїхали в обласну лікарню, нам сказали йому давати певні ліки. Ми йому подавали, і він не сприймає тих ліків. Настільки дитина була хвора, що не могла, просто все виривала. І от 4 чи 3 дні його мусили капати, бо підтримувати. Капали йому глюкозу, бо тому що він не міг нічого їсти, ні пити. Взагалі дитина промочилася з животиком і знеболювали йому. Капали через катетер. Ну, дитина була в дуже важкому стані. Ще двоє трирічних дітей лікуються у шпиталі з діагнозом гостра кишкова інфекція, повідомила завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк. Прийшли в четвер вечором, з садочку в п'ятій забрала, прийшли. Через 2 години почали рвати, почалася температура, вирвала борщ і яйця. Почався в неї живіт боліти, почала плакати сильно. Лікарі сказали, що це кишкова інфекція і ще потрібно капати і лікувати. Подзвонила вихователька наша, сказала, що дитина вирвала після сну. Я приїхала, її забрала. Привели я її додому, принесла, точніше, на руках, бо вона йти не хотіла. Завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк розповіла, упродовж 4 днів з ознаками гострої кишкової інфекції до медзакладу госпіталізували 5 дітей. Станом на сьогоднішній день, бо вранці є 4 дітей, всі діти з позитивною динамікою. Можемо вже сказати, що маємо збудника, який викликав захворювання. Виявлено норовірус. Зараз проводиться під дослідження, далі продовжується, щоб вийти, власне, що саме було, чим, які продукти харчування чи вода була інфікована. От проводиться обстеження для того, щоб виявити, власне, що слугувало причиною захворювання дітей. Ми побували у дитсадку, який відвідували хворі діти. До приміщення нас не впустили. Завідувачка закладу Жанна Бондарчук розповіла, що сьогодні розпочали плановий ремонт, тому заклад закрили. Щодо інфікування дітей, не на камеру повідомила. Допоки не матиме на руках результатів аналізів, коментувати ситуацію не буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Чи маєте ви, можливо, додаткову інформацію стосовно цього випадку? Чи можете розказати? Однозначно, ми маємо вже всі результати. Спалах ліквідований, закритий, тобто продовження він не мав, звичайно. Суть така, значить, щоб ліквідувати спалах, потрібна інформація якнайшвидше.
Відповідно, мають спрацьовувати всі механізми передачі інформації до всіх установ, які задіяні в розслідуванні і в житті заходів. Значить, перша інформація має йти від закладів охорони здоров'я. Якщо зареєстровано 3 і більше випадки, про це має бути повідомлений лабораторний центр, і про це в тому ж порядку одномоментно має бути повідомлена Держпродспоживслужба, щоб вживати заходів. Тобто, чи припинити діяльність якогось виробництва, чи припинити діяльність дитячого закладу, чи окремої групи, чи вилучити з обігу якусь сировину, чи будь-що інше, це може зробити уповноважена служба. В даному випадку Держпродспоживслужба. Тут мова йшла про те, що не допустили до перевірки. Інформацію про те, що зареєстровано 3 випадки захворювання, ми отримали від завідуючої садочком. І це правильно, бо зрештою ніхто не відміняв тих вимог стосовно вимог санітарних норм і правил, стосовно садочків цей документ називається регламент. Керівник, якщо він має таку інформацію, від батьків може мати, від медичних закладів може так само керівництво повідомляти, що у вас є захворівші діти. Якщо є інфекційне захворювання, вона має право особисто повідомляти не тільки як заклад охорони здоров'я. В послідуючому, через декілька годин, ми вже отримали інформацію із лабораторного центру. Тобто ми працювали в той же день вже з приводу 3 випадків. За результатами оцінки лабораторного центру і обстеження контактних і всіх дітей в садочку, по факту загалом оцінено, що зареєстровано було 15 захворівших дітей з 2 груп. Заходи стосовно розслідування, стосовно перевірки дитячого садка проводилися в той же день, коли були ми інформовані. І один заклад, і другий. Коли мало би прийнятися рішення щодо закриття конкретних груп і припинення їх діяльності, щоб розмежувати всі контакти між дітьми і щоб не було поширення інфекції, знову ж я повторююсь. Ми такий документ не виносили з приводу того, що садочок, власне, з понеділка мав вже бути закритий на ремонт. Це було в плановому порядку продумано, тобто тут ніякого підвоху немає. Люди готувалися в літній період закрити заклад. Співпало із спалахом. І коли вже приходили представники, ну, не нашої структури, а іншого закладу з приводу будь-яких дій стосовно садочку, то вони не потрапили в садок, бо садок був дійсно закритий. Ну, це справді не так важливо. Про це ми були, да, про це ми були інформовані. Цікавить, я так, думаю, наших глядачів, чому саме сталося це отруєння? Сталося, ну, висновки такі можна зробити стосовно цього спалаху. Дійсно потрапила дитина в садок із ознаками захворювання. І тут знову ж прозвучало, що в садочку була дитина, в якої після обіду відмітили блювоту. І зразу була інформована мама, і дитина була забрана із садочку. Результат – норовірусна інфекція. Норовірусна інфекція, я думаю, що вже це не секрет ні для кого, і не тільки медики про це знають, що це інфекція, яка дуже швидко поширюється в дитячих колективах. Вона має ознаки респіраторних інфекцій із ознаками кишкових розладів. Надзвичайно швидко поширюється, в тому числі, хоча це кишкова інфекція, але поширюється і контактно-побутовим шляхом. Тобто, якщо є найменші порушення гігієнічних норм і правил в групі, в дитячому колективі, попри те, що є тісний контакт, його так само ніхто не заперечує між дітьми, навіть при ідеальних умовах без порушень, видимих порушень санітарних вимог, якщо є контакт хворої дитини з іншої, в одній групі, в дитячому, маленькі діти 3-5 років, інфекція все рівно поширюється. Тут знову ж таки мали спрацювати той момент, що в колектив не має права поступати і прийнята дитина з ознаками захворювання. Чи це респіраторними проявами, насморк. Тобто це була вина насморк. Батьків дитини, які тоді привезли? Це знову ж таки, от ми говорили про відповідальність керівників. Так, в таких закладах, особливо це стосується дитячих закладів, бере на себе відповідальність керівництво закладу. І медичний працівник
і вихователь, який приймає, це так званий, ніхто його не відміняв, ранковий прийом. На зовсім мало часу залишилося. Хочу, аби ви на кінець так ще розказали, загалом, по яких причинах переважно відбуваються спалахи в дитячих садочках різних харчових отруєнь? Спалахи, які були в вересні місяці, однозначно. Тут спрацювали два механізми. Що в селі Новосілка Заліщицького району, там, де задіяні були два заклади одномоментно, вони на одній території знаходяться, користуються одним джерелом водопостачання, школа і садочок. Що в закладі, знову ж таки, місто Тернопіль, садочок номер 20, не було води два дні. Тобто відсутність протічної води в закладі в дитячому спонукав до того, що були порушені вимоги і дотримання санепідрежиму, санітарних норм і тому подібне. Тобто дуже було багато виявлено порушень під час того. Але по великому рахунку такі заклади при відсутності води не мають права взагалі працювати. І про це повинні так само керівництво, управління освіти знати і інформувати відповідні служби, щоб приймали рішення. Якщо це стосується міста, була нарада 30-го числа на рівні обласної адміністрації, про це говорилося. Якщо робити якусь профілактичну дезінфекцію води і не давати воду, наприклад, в мікрорайони міста, то це мають бути хоча б вихідні або з попередженням, або тоді садочки кажуть, що ми, наприклад, цей день один-два не працюємо. Що сталося в Заліщицькому районі? Там води не стало в криниці, яка забезпечує ці заклади питною водою і протічною. Про це ніхто не був повідомлений, це тривало більше двох тижнів. Відповідно, всі порушення, які могли статися без відсутності, при відсутності води, вони сталися, і знову ж таки поширилася інфекція, знову ж таки норовірусна інфекція. І знову ж таки відповідальність на керівникові заклади, так? Ну, керівники понесли відповідальність. І за останніми випадками, за останніми спалахами, керівники дитячих закладів понесли адміністративну відповідальність, тобто в вигляді штрафів. Дуже багато ще цікавих питань, але мусимо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Нінель Цяпою, начальником управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області та Іваном Гавришківим, начальником Тернопільського міського управління Головного управління Держпродспоживслужби в області. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.